Рукотворне свято у краєзнавчому музеї з'явилось завдяки творчості обдарованих дітей Центрального міського району. У 14-й виставковій експозиції більше 20 юних митців представили роботи образотворчого та декоративного житкового мистецтва, народних промислів. Цьогоріч експозиція має гасло «Україна єдина». Ряснобарність української рукотворної спадщини юні майстри представили бісероплетінні, лозоплетінні, вишивці, створені ляльок-мотанок. Красу довкілля передали в живописі та графіці. Дитячі роботи, вони, звичайно, дуже цікаві, яскраві, самобутні, неповторні. Кожного року вони своєрідні. І ми бачимо, як ростуть, зростають дитячі таланти, і бачимо безпосередність дитячих творчих робіт. Цьогоріч в експозиції напрочуд багато робіт малих вихованців, зауважують організатори виставки. Та й серед них уже є досвідчені – учасники виставок всеукраїнського та міжнародного рівня. Дебютанти отримали значки учасника маленької творчої спільноти. Софія від мистецтва створення іграшки власноруч у захваті. Я люблю робити тварин своїми руками. Робила я їх не так і давно, 2 роки назад почала. І це мені дуже подобалося, що я з нетерпінням жду кожне заняття, і коли пропускаю хоч одне, розстраюсь жутко, тому що я люблю щось робити своїми руками. На виставку кожен малий митець приніс 5 і більше своїх витворів. Надихали на творчість своїх вихованців 11 педагогів позашкільних закладів Центрального міського району. Усіх учасників нагородили грамотами. Ірина Павленко, Владислав Талалай. Цей день.